Управляюча компанія «Сокар Енерджі Юкрейн» групи підприємств «Сокар Україна» планує придбати більше 50% акцій ТОВ «Атіква Естейт». Останньому належить частина бізнес-активів групи «Калина». Антимонопольний комітет вже схвалив угоду. Після її завершення до «Сокар Україна» перейдуть одна нафтобаза в Харківській області та 26 АЗС в 6 областях. У подальшому буде проведено їх ребрендинг відповідно до корпоративних стандартів АЗС «Сокар». На початку липня компанія розширила мережу своїх автозаправних комплексів до 30. До кінця року планує їх збільшити до 100.